Всім привіт, я Рита Мурадова, це мій канал на YouTube, і ми з вами, звичайно, продовжуємо тему осені і того, як можна класно і стильно вдягатися цієї осені. Я, як ви знаєте, обожнюю цю пору року саме тому, що є так багато опцій того, що можна вдягти, як це можна комбінувати. Але я знаю, що для багатьох дуже ностальгічна тема осені, тому що треба ховати свій літній гардероб. І ось я сьогодні розповім, яким чином можна деякі речі з вашого літнього гардеробу трансферувати у осінь, хоча б спочатку. І сьогодні поговоримо з вами про шорти-бермуди. Супер такий under the radar, універсальний варіант низу, про який мало хто говорить, але вони, до речі, дуже-дуже класно вписуються саме в осінній гардероб. Тому давайте будемо переходити. Як завжди, я хочу нагадати про те, що завжди, аж до кінця війни Росії на території України, у нас будуть посилання на перевірені телеграм-канали, на канали та лінки допомоги українцям постраждалим під час війни, а також на допомогу нашим Збройним силам України. І посилання на всі корисні лінки щодо новин, що відбувається зараз в Україні. А також у мене для вас є неймовірна новина, яку я знаю багато хто чекав. Якщо ви практикуєте персональний стиліст або хочете стати персональним стилістом, то запрошуємо вас на абсолютний must-have наш новий вебінар під назвою «Психологія стилю» від нашої освітньої платформи «Модеїзм». Цей вебінар буде проводити професійний психолог Олександра Зінькова, яка розповість деталі того, як працювати з клієнтом як психолог. Бо ми всі знаємо, що коли ти стиліст, ти маєш бути також частково психологом. Але, звичайно, що ніхто ніде цьому детально не вчить, тому ми на вебінарі зачіпаємо деякі теми. Перше – це те, які є психотипи клієнтів, як з ними працювати, як обирати клієнтів і які є деталі у роботі з клієнтами, на які дуже впливає психологія. Також ми розглянемо момент того, як психологія пов'язана зі стилем людини, як одне відображає інше і наскільки важливо зрозуміти цей зв'язок. Також ми поговоримо про те, яка є психологія роботи з клієнтами, як уникати деяких моментів або конфліктів, як правильно налагоджувати процес роботи з клієнтами, щоб він був ефективний. І ми, звичайно ж, розглянемо те, як психологія впливає на моду і навпаки, для того, щоб ви змогли ефективно підбирати новий стиль для ваших клієнтів. Для реєстрації на цей неймовірний вебінар, абсолютний must-have, прямо зараз клікаємо за посиланням під цим відео. Отже, сьогодні поговоримо про те, як стилізувати шорти, і в першу чергу я б сказала саме шорти-бермуди, але не тільки, у холодну пору року, і поговоримо саме про формули луків, як можна, і ви знаєте, хто мене вже давно дивиться, той знає, що коли я кажу про формули луків, я маю на увазі поєднання певних типів речей, але у рамках цих типів можна, наприклад, змінювати, ось ви взяли такі шорти-бермуди, далі трикотажні, далі шкіряні, ось у вас є такий жакет оверсайз, далі у вас більш приталений жакет. Тобто у рамках, у середині цієї формули ви можете деякі елементи змінювати. Але сама формула і поєднання, і ефект від цієї формули не змінюється. Я сподіваюся, що я зрозуміло це пояснила. Отже, перша формула луку – це у нас бермуди, приталений верх, тобто акцент на більш оверсайзних бермудах, вони такі свільні. Далі може бути пасок або без паску, і більш приталений верх, тобто може це бути сорочка приталена, це, до речі, суперсорочка цієї осені. Це може бути кардиган, який вдягнений як топ. Це може бути якийсь turtleneck. Це що в нас? Це водолазка. Це може в нас бути якийсь кроп-топ, тобто щось приталене, облягаюче. Це може бути навіть жакет, який повністю облягає фігуру, і більш оверсайзні бермуди. І далі до цього чоботи до коліна. Це можуть бути якісь на підборах або на платформі, або взагалі без нічого, на Kitten Heel, як вам хочеться. Це можуть бути навіть якісь принтовані варіанти. Буде дуже класно виглядати. Особливо класно виглядає, коли пасок одного кольору з взуттям, якщо це однотонне взуття, а якщо, наприклад, взуття принтоване, тоді пасок краще не мечити зі взуттям, просто для того, щоб вони трішки від'єдналися одне від одного. Дуже класна формула луку, зрозуміла, і прикольно переходить із літа у осінь.
Наступна форма луку – це у нас костюм з обермудами, тобто з такими подовженими, трішки оверсайз прямими шортами, оверсайз жакет зверху. Під жакетом у нас може бути нашарування, може бути сорочка, як у показі Zero, а поверх сорочки джемпер, тобто досить тепла комбінація цих речей. І до цього всього додаємо кросівки на пласкій подошві, такі балетко-кросівки або просто балетки. Тобто м'які, не жорсткі, це логічно. А далі особливість таких кросівок – це те, що вони відкриті у литках. Тобто ми не перекриваємо нижню частину ноги, таким чином ми не відрізаємо ногу, не скорочуємо силует. Тобто балетки – це можуть бути навіть лофери з маленькими носочками або без, або такі балетко-кросівки. І приклад таких – це, звичайно, Loewe, або ж український бренд Качаровська, у яких є дуже класні моделі таких дуже, до речі, комфортних балетко-кросівок. Наступна форма луку – це у нас невермуди, це міні-шорти. І якщо ви не носили міні-шорти цього літа, це прекрасний шанс почати їх носити, але в більш, я не можу сказати, скромному, бо нема скромного варіанту, коли ти носиш міні-шорти. Але представимо, що ви наважилися і вас якимось чином турбувало те, що там повністю відкрита нога. Зараз ми додаємо колготки, що дуже класно, або якісь панчохи високі. Далі високі чоботи або навіть ботфорти, тобто за коліно. Ми вже перекриваємо більшу частину ноги, а далі у нас колготки. І оверсайз-жакет. І я б до цього оверсайз-жакету додала б ще, наприклад, оверсайз-футболку або лонгслів. Тобто ви даєте нашарування оверсайзу зверху і перекриваєте ще половинку шорт цим нашаруванням. І таким чином балансуєте відкритість та провокативність шортів. Наступна комбінація. Ви берете ті ж бермуди, прямі, трішки широкі, не обов'язково оверсайз. І берете ботфорти, що заходять за бермуди. Це можуть бути ботфорти на підборах або без. І далі оверсайз верх, або навіть не оверсайз верх, а просто прямий. Прямий жакет, прямий топ, прямий джемпер. Може навіть, до речі, якщо бермуди супер оверсайз, можна взяти щось облягаюче зверху. Це може бути джемпер, светр, кардиган як топ, це може бути лонгслів, це може бути сорочка, що завгодно. Але якщо бермуди оверсайз. Якщо ні, тоді б верх я взяла оверсайз або хоча б трішки більший, ніж бермуди за об'ємом. Щоб у нас був класний перепад об'ємів і щоб для ока пропорції були цікаві в образі. She styles herself and she knows who she is. This one's going to work with a cherry. This one's going to work with ice water. Pairing them, layering them with something that's sheer. So sheer pants, everything that has a shoulder, it has to have like a shoulder pad. It's not very practical, but looks very beautiful if you're going to an event or something. І остання формула луку – це у нас не бермуди, це просто шорти, короткі, не мікро, а просто короткі шорти. Це можуть бути, до речі, шкіряні шорти. Ось багато людей питає, а коли носити шкіряні шорти? Ось вам, будь ласка, коли погода буде десь плюс 15, плюс 18, це ідеальний момент, коли вже можна взяти якісь чоботи і можна взяти ці шкіряні шорти або шкіряні бермуди, як вам хочеться. Беремо короткі шорти, додаємо чоботи на підборах або без, або на платформі, додаємо облягаючий топ і пальто або подовжений верх, це може бути жилетка або жакет-пальто, які по боках будуть таким чином, тому що вони перекривають ці бокові частини фігури, вони будуть перекривати ту частину ноги, яка чіпає, скажімо так, шорти, і таким чином балансувати відкритість шортів. Тобто так, частину ноги все ще буде видно, але за рахунок того, що з боку шорти прикриті, у нас перекривається і балансується сексуальність і відвертість цих шортів. Це основні формули луку, які мені супер подобаються на цей сезон. І взагалі бермуди, до речі, не саме не короткі шорти, а бермуди, я вважаю, це дуже класний момент, який можна втілювати в життя з точки зору стайлингу і експериментувати, і про який мало хто говорить. І всі думають, що вони чомусь супер змінюють фігуру, візуально обрізають ноги. У правильних поєднаннях, з правильними пропорціями, з правильною посадкою цих бермудів, вони будуть абсолютно на всіх дуже круто виглядати. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріда. Слава Україні!